Це вже п'ята персональна виставка молодої художниці. І, мабуть, найвідповідальніша, бо вона відбувається в стінах Альма-Матері. Олена закінчила факультет іноземної філології, працює вчителем у Житомирській 8-й школі і вдосконалює свій талант як художник, графік, декоративно-прикладного мистецтва і, звісно, багато читає. Натхнення приходить, коли читаю, коли слухаю музику, коли спілкуюся з друзями і... Коли читаю. А як швидко все це хочеться відтворити? Зразу хочеться відтворити, чекати не можна, тому що натхнення зникає дуже швидко. Якщо роботу не закінчиш в 2-3 дні, то вона відкладається в довгий ящик, і таких робіт в мене дуже багато. Науковці, мистецтвознавці, викладачі Житомирського університету високо оцінили талант своєї випускниці, яка нині плідно працює у різних мистецьких жанрах. Одні картини ми можемо сприймати чисто емоційно, а є картини, до яких треба долучати інтелект, розум. Да? І тільки в цій гармонії сповна можна пізнати те, що ти бачив в цій картині. Я б сказав, що картини Олени Дуньової, вони відрізняються якраз тим, що треба сполучати оці дві речі обов'язково. Розум, емоційне сприйняття і раціональне сприйняття цих картин. Тому що художниця апелює до історії, до міфології, до сучасності і так далі. І все це пропускає через своє власне «я». Привітали художницю і представники молодіжних мистецьких колективів Житомирської міської ради, які запевнили, що з часом у місті відкриється і художня арт-студія.